Згідно з дослідженнями вчених, покупки найкраще здійснювати кілька разів на тиждень, не відкладаючи все на вихідні. Гадаю, дані дослідження вже застарілі. В інтернет-супермаркеті це можна робити зручно і 24 години на добу. От я, наприклад, створив власний список бажань на розетці, аби нічого не забути. Так, гарна річ, я вам скажу. І вам раджу.